Харкові на зупинці горіла маршрутка з пасажирами. На відео, яке опублікували очевидці, видно, що автобус повністю охоплений густим димом. Пасажири встигли вчасно евакуюватися, займання загасили. На щастя, минулося без жертв. Сайт 057.ua інформує, займання виникло в моторному відділі авто. Його причини з'ясовують. А на Дніпропетровщині маршрутка потрапила у жахливу аварію. Постраждали кілька її пасажирів. За даними сайту «Дніпрооперативний», у мікроавтобус влетіла легковушка. Її водій на повороті не зменшив швидкість і протаранив маршрутку. Очевидці кажуть, окрім пасажирів маршрутки, травм зазнав водій та пасажир легковушки. Фатальний маневр на повороті. У Дніпрі водію не вдалося зберегти своє життя. Він на джилі виїхав на зустрічку і втаранився у Тойоту, інформує Дніпрооперативний. Керманич першого авто загинув миттєво. Його тіло із понівеченого авто деблокували рятувальники. А водія Тойоти із забоєм грудної клітки забрали медики. На Київщині у Вишгороді скоїв ДТП і намагався втекти помічник депутата, підозрює ДТП «Київ.UA». Водій ДЕО протаранив автівку, яка стояла поряд, і поквапився зникнути. Однак не вийшло. Чоловіка затримали очевидці. А коли приїхали патрульні, то керманич назвався помічником депутата. Та це не допомогло. Чоловік до того ж був п'яним. На нього склали протокол. На Хмельниччині автомобіль «Форд» перекинувся і вигорів вщент. Сайт «У нас Ньюс» інформує, водій не оцінив дорожню ситуацію, виїхав на зустрічку, де автівка лягла на дах і спалахнула. Люди самостійно вибратись із пастки не могли. Їх визволяли рятувальники. Двох травмованих пасажирів госпіталізували, пожежу загасили. Ті, хто це бачив, не повірили власним очам. В Одесі трамвай зійшов з рейок, вилетів на дорогу і зіткнувся з Тойотою. А ту вже відкинуло у Фольксваген, повідомляє поліція. Лікарі забрали пасажира Тойоти. Комунальне підприємство «Одеса Міськелектротранс» повідомляє, аварія трапилась через те, що водій рогатого перевищив швидкість. Що, керманич трамвая уявив себе гонщиком боліда «Формули-1»?